7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході поранено одного українського військовослужбовця. Також під час бойових дій зник солдат Сергій Проданюк. Наразі його розшукують. Про це повідомили у штабі. Станом на 18 годину російські найманці 9 разів порушували режим припинення вогню. При цьому переважно використовували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Бойовики обстрілювали наші позиції неподалік Кримського, Вільного, Луганського, Авдіївки, Чермалика та Гнутового. На бойових позиціях побувала Ірина Баглай. Географія ворожих обстрілів на фронті ширшає. Бойовики знову відкрили вогонь зі 120-мм мінометів. Утеси, снайперські винтовки крупнокаліберні. Якщо ми починаємо нормальну відповідь давати, вони починають користуватися 82-ми мінами, СПГ, РПГ в нашу сторону. Відстань до позиції окупантів дозволяє розгледіти їхні кулеметні гнізда. Оце їхні позиції. Да. Оце їхні позиції. Отсюда утеси працюють, пулемети, снайпера, мінометки. Мінометка по нам працює часто. Попри такий шквальний вогонь російських найманців, нашим солдатам вдавалося засікти і постріли ворожих снайперів. 2-3 вистріли возле голови пролітають, поки працює 12 утеси, 12 мм крупнокаліберні. Вони працюють з боку в голову в основному. Одні витягують напряму наводку, а другі з боку отрабатують. За пострілами бійці розрізняють бойовики – це чи професійні натреновані стрільці. Їхню приналежність до кадрових підрозділів Росії видає і озброєння. Прицільні постріли по українських позиціях лунають з відстані майже у 2 кілометри. Були свідчення, і навіть були свідчення, що там морпехи, снайпери, коротше, і приїжджали після училища відпрацювати, тобто практику пройти. Ну, тобто, приїжджають такі люди, які, ну, серйозно, по ходу, кажуть, спецура приїжджає постріляти з тої сторони, ну, росіяни. Але ховатися по укриттях наші солдати не збираються. Ми тут для цього стоїмо, щоб рукопашний бой прийняти на себе. Ми завжди готові. Ми віджимаємося від мішків кожну ніч. По 100 разів, як мінімум. Нарощування кількості обстрілів для самих же окупантів обертається втратами. За даними нашої розвідки, під час боїв було знищено 4 найманців. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Українських військовополонених моряків вивозять із Сімферополя. Про це кілька годин тому на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Раніше уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова звернулася до своєї російської колеги з вимогою надати інформацію про місце перебування українських моряків, яких ФСБ незаконно захопила в Азовському морі. Нагадаю, підконтрольний Росії суд в анексованому Криму взяв на 2 місяці під варту усіх 24 українських моряків. СБУ оприлюднила переговори між екіпажами російської авіації, які відкривали вогонь по українських моряках. За даними силовиків, бойові літаки і гелікоптери РФ били некерованими ракетами. Українські кораблі обстрілював винищувач Су-30 та гвинтокрили К-52. З оприлюднених перемовин відомо, що російські військові випустили не менше 2 ракет. Крім того, росіяни застосували великокаліберне корабельне озброєння. Вогонь вели саме по рубці, де перебували моряки. Наразі слідчі СБУ встановлюють імена пілотів. Районі цілі будуть через 5 минут. Підкажіть курс цілі. 509. 22-509. Виконав з 2 практично. Прийняв. Після вльоту курсом на Приморський, далі переход під Сімферополь контроль. Далі вже. В указаних координатах наблюдаю 3 судна. 4 судна. 2 стоять, 2 двигаються в їхньому направлінні. Скажіть розход карандашей у вас. У 47-го не було, у 49-го 2. Окрім того, за даними слідчих СБУ, в захопленні українських катерів брали участь і колишні українські спецпризначенці. За словами заступника голови Служби безпеки Олега Фролова, серед причетних 2 експівробітники відомства. 2014-го офіцери зрадили присягу та перейшли на бік Росії. Також у СБУ оголосили підозру 8 представникам ФСБ. Слідчі Служби безпеки України вже оголосили підозру. Про підозру 8 представникам прикордонних служб ФСБ та Збройних сил Російської Федерації, які видавали та виконували злочинні накази щодо нападу на українських моряків. У нас є така інформація, що 2 колишніх співробітника Служби безпеки України виконують завдання саме по захопленню наших судів.
Міністр закордонних справ Великої Британії Джеремі Гант звернувся до керівництва Росії з закликом звільнити українських моряків, які були захоплені в полон у Керченській протоці. А також додав, що Крим є частиною України, тож і його води входять до складу України. Росія ж має діяти в межах міжнародного права і зробити все для деескалації конфлікту, наголосив дипломат. Масштабні тренування систем протиповітряної оборони провели під Маріуполем. Застосували ракети, зенітні системи та навіть бойову авіацію. За легендою, давали відсіч вторгненню росіян з моря. Докладніше про маневри Руслан Сміщук. Навчання починається з маневрів літаків-штурмовиків. За легендою, це перша ланка російського вторгнення. Потім з'являються ударні гелікоптери. Їх завдання – підтримати висадку ворожого морського десанту. Звісно ж, літаки і гелікоптери українські. Роль нападників для них – це можливість зайвий раз потренувати пілотів Збройних сил. А от вже потім починається навчання військових тактичної протиповітряної оборони. В небі з'являються освітлювальні міни. По них і відкривають вогонь. Зараз над Азовом димуть сильні майже штормові вітри. А це додаткове випробування для зенітників. Проте вони впоралися. Проводяться певні розрахунки з використанням електронно-обчислювальних машин або в ручному, як то кажучи, режимі. І тому забезпечено визначеному азімуту для нанесення пусків. За навчанням стежив командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він повідомив журналістам, зараз на кордоні з Донбасом росіяни зосередили дуже велику кількість бойової авіації. В цілому на напрямку Донецької, Луганської області ми очікуємо дії до 150 і трохи більше літаків та вертольотів. Тож подібні навчання вкрай необхідні. Наразі готовність української ППО на належному рівні. Система протиповітряної оборони військовою мовою оцінюється як стійка. Тобто вона спроможна нанести таке знищення засобів повітряного нападу Російської Федерації, після якої ними буде відмовлено від застосування своїх літаків. А коли простою мовою, загарбники, якщо спробують зламати протиповітряну оборону на Донбасі, заплатять за це аж надто високу ціну. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Рух Керченською протокою залишається ускладненим. У період з 25 по 27 листопада спостерігалося значне скупчення кораблів, які чекали на прохід коридором. Йдеться про понад 400 суден. За даними Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, кількість заблокованих кораблів і українських, і іноземних зросла більше, ніж удвічі. Передумав зустрічатися з Путіним. Так Дональд Трамп вирішив просто в літаку, дорогою на саміт Великої Двадцятки в Аргентині. Про це журналістам розповіла речниця Білого Дому Сара Сандерс. Чи розмовляли між собою лідери РФ і США, вона не знає. Утім, зазначила, представники російського і американського урядів спілкувалися телефоном. Дональд Трамп скасував перемовини з Путіним через те, що Росія не повернула захоплені нею українські кораблі і не звільнила моряків. Рішенням скасувати зустріч президентів США Дональда Трампа та його російського колеги Путіна Вашингтон хотів надіслати Москві потужний і чіткий сигнал. Про це заявив заступник керівника прес-служби Держдепартаменту Роберт Паладіно. Він, зокрема, зазначив, що Росія, якщо не звільнить українські кораблі та моряків, їй може загрожувати ізоляція. А от у Кремлі шкодують про те, що зустріч лідерів не відбудеться. Так ситуацію прокоментував речник російського президента Дмитро Пісков. Він також додав, Путін у будь-якому разі готовий до нових перемов. Ангела Меркель може пропустити перший день саміту Великої Двадцятки через несправність урядового літака, який мав доправити представників Німеччини до Буенос-Айреса. Після години польоту лайнер розвернувся над Нідерландами та екстрено сів в аеропорту Кельна. Тепер німецька делегація очікує на інший літак. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00, і тоді побачимося. До зустрічі!